На митному посту Солотвино на Закарпатській митниці ДФС сьогодні, 3 липня, митники запобігли незаконному вивезенню бурштину. Йдеться про 43 кілограми вартістю в 700 тисяч гривень. За повідомленням прес-служби ДФС в Закарпатській області, в зону пункту пропуску іноземець заїхав автомобілем БМВ реєстраційний знак Польщі. Для проходження митного контролю водій обрав самого руху зелений коридор, чим засвідчив, що переміщує предмети, які не підлягають обов'язковому письмовому декларуванню або обкладенню митними та іншими платежами чи зборами, і на переміщення яких через митний кордон України не встановлено заборон чи обмежень. Враховуючи систему ризиків, митники вивели транспортний засіб із загального потоку, направивши у бокс для проведення поглибленого огляду. В результаті огляду автомобіля митники виявили необроблене каміння бурштину різних розмірів, яке знаходилося в коробці передач та подвійному днищі авто, приховане від митного контролю. Наразі триває митний огляд та вилучення каміння з автомобіля. Було виведено з зеленого коридору вказаний транспортний засіб, червоний коридор, направлено до боксу поглибленого огляду, і там, за результатом рутинної пошукової роботи власних навичок співробітників митниці, було також виявлено камінні бурштину, яке вже знаходилося, однак, в двох місцях приховування, а саме в панелі приладів транспортного засобу та у паливному баку. Затримання відбулися в рамках проведення операції «Бастіон», яка проводиться на всій митній території України, яка запроваджена згідно наказу виконуючого обов'язки голови служби. Основною метою цієї операції є в першу чергу протидія митним правопорушенням, протидія контрабандній діяльності на кордонах, викриття сірих та чорних схем.